Посеред лісу на межі двох лісництв у 12,5 тисяч гектарів стоїть невелика стара хата, хлів та сінник. Бігають собаки й коти, порпаються кури, біля тину стоїть віз, а в загоні пасеться кінь. Лісники називають це місце Муравщина. Живе тут Валентина Муравська. 3 роки тому помер господар, з яким вона прожила у шлюбі 45 років. Замолоду жінка працювала в лісництві. Сушилці я сішки приймала, сушила їх. Чорноробочою. Зимою я робила в сушильці, а літом робила на вишці. Протипожарна вишка, де я засічу пожар. Був у мене телефон такий воєнний, телефон. І був бінокль. Був 8-кратний, а потім дали лучшого морського бінокля. І я засікала пожар. У свої 82 роки жінка сама собі дає раду. За продуктами їздить за кілька кілометрів до магазину у село Поляна. Для цього у неї є віз та кінь каштан. Дітей нема, померли ще немовлятами. Каже, родичі живуть далеко. Піти нема куди і нема бажання. Брата й нього дочка на цьому, в Росії, в Краснодарі робить. Вона вже зараз на пенсії. Нікуди я не хочу. Не хочете нікуди? Покамись я ще не прошусь нікуди. Не хочу. Мені не нравиться не місто. Приїду в село, то я з людьми здоровкаюсь, і мені нравляться люди всі. Кури є, собаки є. Не важко вам їх обходити? Ну, як помаленько якось обходжу. Інколи стареньким допомагає по господарству житель села Поляна Іван Скотар. Каже, пропонував їй переїхати в село Поляна, де є вільні хати, та вона відмовляється. Ми з молодих років ходили в школу, в один клас в Полянах. І до цієї пори стосунки в нас хороші. Вона до мене приїжджає, а це я їду там по пеньки, то думаю, заїду. Взяв їй хліба, то вона до мене приїжджає, то там то що зарадити батарейку, допомагаю. То воза ремонтувати, то шлею, то це ж таке. Жінка часто просить лісників допомогти їй з дровами та з кормом для каштана, розповідає лісничий Шепетівського лісгоспу Сергій Туракевич. Є там лісники, які постійно там декілька, ну, з якось передніше 2-3 дня постійно до неї заїжджають. Якісь там десь хліба привезти, може якісь там крупи, щось такої потреби, якби вже іноді навіть наперед знають, що треба вести, що воно потребує. Ми їй привозимо дрова, ріжемо і також відправляємо людей, щоб допомогли порубати. Також є в неї ще кінь, десь іноді допоможемо сіном, десь тюки дамо, щоб цю зиму протримались. Ну а також от нещодавно було сусіднє Полонське лісництво. Після смерті чоловіка Валентина Муравська 4-й рік живе без світла, бо не в силах запустити генератора. Каже, ввечері світить ліхтариком, який заряджає раз на декілька днів у селі. І зв'язків із зовнішнім світом у неї радіоприймач на батарейку. Був мотор, він гонив, качав. Є лампочки, висять, але я ж не включу. Він в мене був спеціаліст. Я гріюсь коло грубки, на плиті, в печі, в мене є така піч. Я собі звару чи схочу в печі, якусь курку спекти, то в печі. Дровами все, так? Да? Дровами. Газу в мене немає. Ні балона, нічого? Ні балона, нічого не зірветься. Я живу по колишньому. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.